Флагман Чорноморського флоту Росії, крейсер «Москва», опинився за 120 кілометрів від українського берега. Це побачили наші ракетники, ідентифікували дуже велику ціль, отримали підтвердження від союзників і вистрілили по ньому двома ракетами «Нептун». Все сталося саме так, як було на випробуваннях. Обидві ракети влучили у ціль. Підтвердженням тому декілька фото, одне коротке відео і одне перехоплення з російського буксира. Той безуспішно намагався врятувати російський крейсер, що повільно, але неминуче йшов на дно разом із сотнями членів екіпажу. 4. Второй буксир, как слышите, прием. Второй буксир, подтверждаю, 690, нештатная, Ч-1. Подтверждаю, 690, нештатная, Ч-1, как слышите. Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Корея повреждена, подтверждаю, пробоины ниже ватерлинии. Носик отрезан, молчи. 30 градусов, ляжет на бок. Провести буксировки, нет хода на сближение. Нет хода на сближение. Проводим посильное спасение экипажа. Втрата Росії крейсера «Москва» – це має два значення. Звісно, це перше значення – це корабль, який був задіяний для прикриття протиповітряної оборони, відповідне угруповання, яке було створено там, закрите небо над своїм з'єднанням від наших повітряних сил. Але взагалі, звісно, з військової точки зору, цей крейсер призначений, ну, як їх називали, цей клас кораблів, 1-4, це знищення крейсер вбивця авіаносців. Його стихія – це океан. В Чорному морі такому кораблю робити нічого. Ну, вони його втратили. Це.